Друга частина. Так. Скільки коштів вкладаєш в спортклуб, які взаємини з місцевою владою там допомагає по цих всіх справах спортивних і, ну, словом, фінансові справи? Ну, місцева влада, скажімо, в становищах ніяк ми не стикалися фактично. Я по-хорошому ніколи нічого не просив, так? Тож сказати, що там вона мені ніяк не допомагає, я не можу. Є таке хороше правило, що якщо ти зранку нічого не просив, то нема чого дивуватися, що вечором нічого не отримав. От, та здебільшого це було тільки тому, що я був, це засновувалося на гіркому досвіді, що просити немає сенсу, тому що просто нічого не дадуть і все. От, розраховуємо тільки на себе. А що стосується, наприклад, поїздок на змагання, то це в першу чергу фінансовий тягар лягає на батьків. От, а змагання далеко? Ну, скажімо, навіть поїздка в Білу Церкву – це все одно якийсь кошт. Так? Простіше організовувати змагання тут. От. Туди простіше в цьому плані, тому що тоді треба організувати, скажімо, тільки не призовий фонд, а нагородження. Так? От, в цьому плані, до речі, мені завжди допомагає Рябуконь Зіна Борисівна. Вона розробить і дизайн, і грамот, так? І просто дасть ці грамоти для нагородження дітей, за що я їй дуже вдячний. Я вже вдруге чую подяку. Да. Просто, ну, я просто вдячний Зіні Борисівні за таку допомогу. От, скажімо, на турніри із турнір з боксу «Золота рукавичка», то нагороди я робив самостійно, так? От, і рукавички я робив сам по формі зліпка там, а грамоти і дизайн Зіна Борисівна допомогла. Є стосунки із місцевою владою, скажімо, в Іванівкою. Так? От, там сільський голова Світлана Іванівна допомагає. Там я просто зайшов, знайшов на території, ну, як сказати, знайшов. На території сільського клубу є занедбаний спортзал, який я вважаю найкращим в районі, який взагалі є. А де це біля школи? Іванівка. Напроти школи є, будинок культури села Іванівки. А в ньому є спортивна зала, яка відповідає розмірам стандартної баскетбольної площадки. І там резинове покриття на підлозі, височенні потолки, пластикові баскетбольні щити. І просто, ну, в зв'язку з тим, що пошкодилося полотно підлоги, зал був закинутий. Примінивши трохи, стеля протікала, так? Примінивши просто своїх трохи будівельних навичків, це все було відремонтовано. І на даний момент, в принципі, зал так на фінальній стадії підключення в роботу взагалі туди і якісь інвестиції вкладаються. Ти плануєш там теж? Тренування? Тільки в мене була група, так, і з Гострої Могили, там рядом поряд кілька сіл, які можуть приїжджати. Це і Венерівка, і Полковничий Хутір, і Гостра Могила. От, там мої учні, які зараз на даний момент, оскільки база там не готова, не приїжджають в ставище. Я б їздив до Іванівку і викладав би там. Це боксер. Там можна проводити все, що завгодно. Одним із напрямків в мене буде там хокей на роликових гайках. Просто моя давня мрія, а також великий теніс. Да. Подожди, хокей? Хокей на роликових ковзанах. Ти хочеш там зробити? Так, да, умови є. Це цікавий просто напрямок спорту. Ну, не одним же ж боксом. Надо розвиватися. Єдиноборство взагалі. Бокс – це просто одна із частин піраміди системи єдиноборства. Боротьба, удари ногами. Хороший боєць має знати все. Просто боксер, він, скоріше за все, програє просто гарному борцю. Якщо їх просто звести в такому поєдинку. Ну, за умови, якщо, звісно, борець не пропустить нокаутуючий удар в перших секундах поєдинку. От, приблизно так. Тобто, перевагу, скажімо, недавно відбувся поєдинок між Макгрегором і борець із Росії. Забув його з голови, його фамілія. Та, росіян. Ну, він, до речі, має дружні відносини із Василем Лобаченком, вони разом тренувалися. Згадати треба. Байдуже. То однозначно я знав, що Макгрегор програє. Просто борець сам біс завжди зламає такого бійця, особливо фулькуватого, як Макгрегор.
Це спорядження робилося самостійно. І купляли, скажімо, особливо, скажімо, сюди снаряд цей. Я зварив самостійно просто для різних, ну, для спортсменів різної висоти, так? Ага. Таку зйомну конструкцію, так? Для мене, то напишу вперед. Він може бути нижчий, ніж вищий, так? Я ніколи насправді не бачив такого снаряду ніде в жодному залі. Тільки в фільмах. Ага. І я його купив, спочатку купив оцю конструкцію. Ага. Цю конструкцію, так? Виспадково побачив, я зрозумів, що це, купив в спортивному магазині. Але в них не було самої такої каплі. Каплю заказав через інтернет. А це ага. Столик круглий перекручений. З більярдного клубу. Так, так. Був лишній. Була можливість хотілося це зробити. Зеркало сталося дискотеки. Скажемо, греблі. Просто хтось мені подарував. А, молодший брат сказав, що на тобі сюди мішок, в ньому тренажер, я не знаю який. Я їх скажу, це прекрасний тренажер. Більшість саморобні, так? Так. Да. Десь куплено, десь. Є снаряди, які просто з металолому просто приносили. В мене металотрійомках, так? Наприклад, принесе якийсь керун гантелі чи гирі, то приймуть. Я забув. Ну, хорошо. Займайтесь то, що не всі спортом. Так. А стосовно цих, що ти розказував, їздиш в бесідку? В бесідці є група «Самбо». Це група, яка організована завдяки просто спільному, ми спільно були із директором сільської школи на семінару «Самбо» кожен навчальний заклад, так? І від відділу освіти я маю там 4 години в тиждень викладаю «Самбо». Тому там група тренується. Також група в ставищах також проходить навчальні години з «Самбо». І от між цими двома групами на даний момент вже був проведений один турнір. От, і плануємо ще один турнір в кінці березня, вже проведемо його в бесідці. А як ти вибираєш так перспективних малюків, ти їх під час тренування бачиш, вони подають? Ну, надію, що стосується відбору учнів, є обдаровані, є необдаровані. Так? Нічого страшного, якщо хтось не обдарований. Були випадки, коли талановитий спортсмен просто ну, спускав свій талант чи свої можливості, а навпаки, так скажемо, дерев'яний хлопець завдяки працездатності доганяв його і навіть обганяв на фінальне змагання. Такі випадки були. Тобто, я хочу сказати, що успіх в спорті залежить в першу чергу від твоєї праці і любості. Якщо ти працюєш, намагаєшся досягнути якоїсь висоти, ставишся на ціль, не відступаєш, то обов'язково її досягнеш. А якщо в тебе є талант, і ти думаєш, що тільки на одному таланті ти зможеш виїхати, то це помилкове рішення. То як ти там робиш собі на замітку, хоп, цей хлопець? Так, от десь, от хороший, він просто сам хватає. Хватає, там прийом, просто йому раз показав, він повторює, так? Чи з іншим ти можеш працювати годинами, просте пересування вперед, назад, вперед, назад. Він буде робити його з точністю все до навпаки. Взад вліво. Просто так. Лівою ногою вперед, починаєш рух із вперед з лівої ноги, а рух назад справа. Він буде починати рух вперед з правої ноги, а назад буде з лівої ноги. Таким чином буде бути десь нога. Це міжм'язова координація, вона у всіх на різному рівні розвитку. І з цим нічого не зробиш. Тільки поступове і постійне повторення простих оцих от рухів, доведення дії до автоматизму, приведе, що дитина буде знати цю технічну дію чи рух ідеально. То все-таки як там виходить, виходить з коштами? Ти розподіляєш свої доходи на спорт і на все інше, на розвиток клубу? Як це все? Ну, заплутано? Все досить просто насправді. Якщо якісь кошти, скажімо, то приходять, ну, наприклад, я знаходжу спонсора, так? Ви роздаре просто недавній випадок.
в бесідці немає форми для санка. Навряд чи хтось її буде купувати із батьків, тому що один комплект коштує десь в районі 1000 гривень. Мені їх треба знайти. З вологами це теж не маю бажання. От я знайшов фермера в бесідці, мерзлий Анатолій Павлович, який погодився купити кілька комплектів форми для дітей в бесідці. Я йду, беру накладну в магазині, він перечисляє гроші, я забираю форму. От приблизно так. Тобто пошук спонсорів – це одна із важливих частин роботи тренера. Так? Але це нелегка справа. Але часто все просто лягає на плечі батьків. Тобто, ну, скажімо так, є змагання. На змагання потрібна така сума на поїздку. Я розказую це дітям, і діти вже доносять це до батькам. Ті, хто готові це оплати, приносять гроші і кажуть, ми будемо їхати, ми не будемо їхати. Відповідно, до кількості дітей я можу замовити автобус чи просто їхати вже якимись там своїми перекладними засобами. Ну, отак. Один, два, три, чотири. Ніхто таким не займається. Це Тайсона тренер. Він використовував цифрову. Тільки він не простив просто 1, 2, 3, 4, а він називав їх в інших порядках. Ти хочеш сказати, скажімо, серію ударів, підсказку даєш, кажеш 1-1-2, це лівий-лівий, два лівих джеба і один правий крос. Все. Тобі не треба говорити довго, ти просто говориш три цифри. А вони мають пам'ятати, що які, ну, вивчають. Ти просто так само ти видаєш, там, скажімо, комбінацію 6-4, так? Вони вже розуміють, що це комбінація із правого боку і із правого бокового. Тепер, що таке золота рукавичка, як виникла ідея і чи це твоя основна? Турнір «Золота рукавичка» – це турнір з боксу, який спортивний клуб «Бункер» проводить в кінці навчального року, в кінці травня. Ідея не нова, я її запозичив із американського любительського боксу. Там золота рукавичка проводиться в кожному штаті. Переможець золотої рукавички – це крутий боксер, який має далі надію на успіх або в олімпійській збірні, або зразу в професійному спорту. Золота рукавичка – цікава сама по собі нагорода. То, що, скажімо, більшість боксерських нагород – це просто, ну, бляха на стрічці. Так? А рукавичка – це кулончик, який висить на цепочці, так? Який можна носити з собою постійно. От. В якийсь момент я просто зіткнувся з проблемою, що нагороди потрібні, так? Немає спонсора, який готовий профінансувати те, що, скажімо, одна медаль коштує, ну, там, в районі 30 гривень, так? 30 гривень, якщо у тебе, допустимо, буде там 40 навіть учасників, так, це всього-навсього 20 па. От проведіть калькуляцію, де ви знайдете гроші по-бистрому, щоб організувати турнір. Гроші ніхто не дасть просто так. От. Я нахожу варіант заробити рукавички сам, самостійно. Замовляю через інтернет великі шнурочки, беру клеєвий пістолет, роблю зліпок, в мене є екземпляр однієї рукавички, заповняю її золотим клеєм, формую таким чином, так, золотий клей з клеєвого пістолета. Сформували, виготовили на шнурочок, замовлений таким чином, нагорода готова, зроблена вручну і абсолютно доступна. Тобто за якихось там, ну, 100 гривень я можу організувати повний комплект нагород для змагань. Це минулого літа ти провів вдруге? Так, і цього літа знову проведу такий самий турнір. Це також будуть діти з сіл району і з Жашківського? Так? Цього разу, я думаю, розширити територію наших гостей. Є вже певні домовленості із Богославом і буду домовлятися також із спеціальними з Білої церкви і з Володарки. Якщо вони погодяться. В цьому самому залі? Так, звісно. Як тренер, від чого отримуєш найбільше задоволення? Від вдячних слів учнів чи від їхніх результатів? Чи від чогось іншого?
Ну, звісно, якщо дитина, яку ти підготував, виграє, то це і твоя перемога, так? З іншого боку, якщо твій спортсмен програє, то це і твоя поразка. І якщо, скажімо, у тебе виступає 10 дітей і 9 з них програло, то 9 разів програв, один раз виграв. Так, це змагання для мене часто важка місія. В мене в боксі взагалі, насправді, досить сильна корупція, і вона починається із самих таких от низьких рівнів. Навіть на дитячому рівні просто засуджування йде, ну, масово. От, і все. Не хочеться нічого там говорити. Так, ми говорили про задоволення, яке ти отримуєш, відчуття, ти отримуєш. Ну, все ж таки, навіть якщо ти просто навчиш дитину певно захистити себе, просто на руку, якщо йому вдається зрозуміти тебе, це теж вже гаразд, це теж нормально. Просто ти показав прийом, дитина повторила, це вже гаразд, це вже успіх. Виграти змагання не обов'язково, це значить, що щось для дитини стало від цього добре. Це часто може бути навіть поразка для тренера, що вигравши змагання, ти фактично нічого не отримуєш. А коли програєш змагання, ти отримуєш гарний урок. Ти розумієш, чого ти їх програв, де ти їх програв і де твої помилки. А що ти робиш? Ти сидиш і аналізуєш після поразок там? Ну, чи відео переглядаєш? Звісно, можна переглянути відео. Ти ж бачиш, чому вони програли однозначно. Це якщо тільки в тому випадку, якщо їх не засудили. Повернуся до моменту, коли, скажімо, тебе можуть засудити, коли спортсмен відправляє нокдаун свого опонента. Це випадок із життя. Суддя в ринці бере спортсмена, який впав, за руки, допомагає йому піднятися з того. Це було? Це був турнір у Жашкові. Допомагає піднятися. Ну, в минулому році. Допомагає йому піднятися. Пристирає рукавиці, а спортсмен каже, я не буду боксувати. Бризкає йому водою. Замість візрахунку просто допомагає в тому, щоб піднятися спортсмену. Ну, про що там можна говорити? Це перемога, від якої дійсно отримуєш радість. Клас універсальний, на жаль, не стріляти. Його можна перевертати, його можна бити кувалдою, на ньому можна вистрибувати. Його по ньому можна поставити, його бити, бити ногами просто. Це ти його десь притягнув звідкись? Це колесо від спецтехніки, класне Pirelli. Воно насправді ціле, таке коштує шалені гроші. Так? Я побачив просто його випадково і купив насправді за 50 гривень. Ну, пошкоджене десь було. Можна кантувати. Так? Можна розвернути його. Ну, просто впарюємо при цьому удар. Буваєш туди, відбивають його нормально. А що це тренується? Це удар. Яким бачиш майбутнє свого спортклубу? Чи є план? Ну, розвиток клубу зараз я пов'язую саме із Іванівським напрямком. Включити, скажімо так, в розвиток саме спортивного клубу ігровий напрямок. Такі як баскетбол і хокей на роликових казанах. Це більш ігровий від спорту, розваги, це не обов'язкове змагання, так? Це просто задоволення. Спорт має приносити задоволення. Не обов'язково надриватися для того, щоб отримати там медалі чи що. Медаль по-хорошому це просто железяка на мотузки. Вона нічого не дає. Часто люди вводять себе в оману, що вони можуть стати спортсменами і заробляти цим гроші. Це просто розвага з одного боку для спортсмена, якщо так. Або шоу для тих, хто прийшов подивитися на це. Це стосується таких видів спорту, скажімо, як бокс, чи бої без правил, біг на 100 метрів, футбол. І зовсім не стосується таких видів спорту, як стрільба. Там. Є видовищні, невидовищні види спорту.
Люди часто думають, що вони можуть заробити гроші, займаючись спортом. Це правда, таке можливо. Але далеко не всім це під силу, і далеко не всі це зможуть зробити. Так, а в Іванівці як ти там оренду чи просто на. Ні, я орендувати ще й зал якийсь буде занадто. Так, я впевнений, що домовлюся із сільським, сільською радою, так, на отримання якоїсь вакансії, скажімо, інструктора, так? Ну, буду проводити здоровий відбір спортсменів із навколишніх сіл, залучені їх до секції, заняття мають просто відбір спорту і самого різного вікового контингенту. От, от приблизно так. Ну, клас. Так. Якщо це хорошо. Там просто є база. Туди можна їздити навіть із Ставищ, просто якби був автобус, щоб ти береш, як з задоволенням їздив би туди із Ставищенськими дітьми, так то вже в Ставищах такої бази, на жаль, немає. Так. Тепер гостре питання сьогодні. Сьогодні я був свідком, як Володя ходив, тобто поспішав в Дока-кафе, бо йому позвонили, що там якийсь дядько махає ножем і погрожує відвідувачам. Як часто якісь такі ексцеси бувають, що тобі доводиться? Ну, чи не доводиться? Насправді це було давно так, що якісь були часто ексцеси. Хтось ще хотів щось там зі мною уясняти, якісь відносини. В принципі, все спокійно, ніяких бійок не відбувається. Можна просто словом, як і цього разу, заспокоїти людину. Випивши люди, вони ведуть себе агресивно. Вже кидалися б там з ножем, то вже щось можна було зробити. Від ножів да. Я не знаю. Та що ж там, це просто інструмент, лише треба бути скористатися. Так? От, а насправді варто телефонувати в поліцію. От, і вони і дядька заберуть. Да, дядька заберуть просто і все буде спокійно. Тобто такий хаос такий не буває. Це просто частина, одна із частин роботи, якщо ви працюєте в кафе, де люди випивають, вони сварки їхні там на фоні будь-чого. Люди приходять туди з якимись образами своїми власними, ну, якимись приколами. І от їм здається, невдалий жарт навіть може стати причиною серйозного конфлікту. І тепер філософське питання. Чого тобі, а що тобі в Ставищах найбільше подобається і чого не вистачає? Це моє рідне місто, хоча мої батьки з Черкаської області не переїхали сюди, так? Але я вже родився в Ставищах і менше, ніж брат родився в Ставищах. Тут моє коріння, я тут завжди виріс, тут мої друзі. Мені подобається тут природа, тут тихо. Насправді спокійні і багато добрих людей. Не вистачає басейну. І гарної води, щоб можна було плавати. А так, в принципі, все в наших руках і можна робити все, що завгодно. І побажання Ставищан. Займайтесь спортом і будьте здоровими. Все, спасибо.